Добрий день, друзі! Рада вітати вас у рамках проєкту «Тренуйся з нами». Цей проєкт реалізується за ініціативи Департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. А моє ім'я Марина Сопко, і я проведу з вами цикл тренувань. На тренуваннях ми будемо вивчати анатомію, бути обізнаними до свого тіла і своїх емоцій, а також техніку виконання вправ. Я розповім вам, як правильно дихати під час вправ і як підібрати для себе оптимальний тренувальний режим. Для кого наші зустрічі? Для всіх фітнес-користувачів, а також для починаючих фітнес-тренерів. Буде багато корисної інформації. Отже, чекаємо на тренуваннях.